Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось 235-й випуск журнальної серії «Автолегенди». Це «Москвич 444». Ось така цікава моделька. Це проект створення компактного автомобіля для інвалідів, скажімо так. Перші роботи відносяться до 1956 року. Прототипом для цієї моделі послужив італійський Fiat 600. Ось така цікава моделька. Для серійного виробництва на московському заводі не було потужностей, не було можливості, і її передали на Запорізький автомобільний завод, де цей автомобіль вже випускався під маркою ЗАЗ-965. Вам відомий той автомобіль, а це його прототип. Ось такий журнальчик, вийшов з ним. Я також ще його не бачив, давайте подивимося разом. Тут різні фотографії прототипів, які готували для цієї модельки ось з різних боків. Ось це Fiat 600. Ось тут різні ще були альтернативні варіанти, їх пробували і такі робити, і такі, переробляли кілька разів. А цей взірець демонструвався на ВДНГ Москві, виставка досягнень народного господарства, і тому його взяли для модельки. Технічні характеристики. 4 місця, максимальна швидкість 80 км за годину. Ось така моделька. Наступний обіцяють ЗІЛ-111В. Зараз давайте коротенько поглянемо цю модельку. На Запорізькому автозаводі виробляли два такі запорожці за 965. Ось із цієї модельки. Що зроблена вона в стилі автолегенд, в стилі журнальної серії, така досить простенька. Фари в неї окремі медетальки, щітки лобового скла. Ось. А все решта вилито з кузова. Ось тут імітація решітки вентиляційної. Ще також стопи, окремі детальки і номерний знак. А все решта вилите. Салон чорний, вже погано там щось видно, але є. Кермо є і панель приладів. Є там якась імітація приладів, але погано видно. Колісні диски хромовані, хоча насправді вони мали бути кольору кузова. Гума досить простенька. Знизу є напис «Де Агостіні», 1,43 масштаб, Москви 444. Зроблено в Китаї. Є тут задній міст видно, імітація двигуна, глушник, окрема деталька і хромований. Ось такий. Ну, така цікава моделька для історії, щоб знати, як з чого і де взялося. Ось давайте подивимося її ближче. Thank you.
Sony у нас на огляді була моделька Москвич 444, з якої пішли виробництво запорожців ЗАЗ-965. Дякую за увагу, до зустрічі.